22 березня в стінах кінотеатру «Мультиплекс» відбулася презентація фільму «Крим. Як це було?». Враженнями ділиться Віктор Дяченко. З нагоди річниці анексії Криму автори об'єднання кінематографістів «Вавилон-13» презентували в нашому місті фільм «Крим. Як це було?». На приємний подив організаторів миколаївський глядач встановив рекорд серед міст України по кількості глядачів. Мені в якийсь момент стало цікаво, хто такі воєнні, які були в Криму, о которых мы почти ничего не знаем. И, по сути, ну вот в апреле 2015 года началось исследование этого вопроса, которое в дальнейшем вот вылилось в такой двухчасовой фильм. Сюжетна лінія фільму вибудована на коментарях очевидців подій – військових з 10-ї бригади морської авіації, 1-го батальйону морської піхоти, 1-ї бригади народних кораблів та 79-ї аеромобільної бригади. Нам дуже багато допомагали. Тут є волонтери, її в Ніколаєві знають, Валя Хлопкова, вона дружить з воєнними, які вийшли з Криму, в тому числі от в Ніколаєві базується бригада морської авіації, тут ППД 1-го батальйону морської піхоти. Вот. Она их просто знала, она нас познакомила, и мы очень быстро просто вошли в контакт. Уже сегодня презентация фильма відбудеться в соседней Одессе. Трудно было поверить, что как бы начнется вооруженное какое-то сопротивление, вооруженный конфликт именно с русскими. Но это просто не вкладывалось в голову. Это реально, знаете, как трагедия жизненная, когда ты увидел все за 20 дней. Віктор Дяченко, Руслан Іванов. Спеціально для ТНМ.